новизни завжди виникає на стику. Води і суші, історії, географії, неба і землі, міфів та реальності. Ось звідки на Дніпровській набережній виник фараон. Гордовита постать флотилю вказує на його високе походження. Не обійшлось тут і без втручання бога сонця Ра, який благословив нового фараона на Дніпрі. Віднині він охоронятиме спокій та сон гостей Києва. Прямо з порогу зустрічатиме їх сухим та чистим теплом із запахом хвої, м'яти та жасмину. Заспокійливий аромат та лазурове оточення вимкнуть тривожні думки, а стражі ліфту чекають, коли ж нарешті гість підніметься до себе у номер. Кожна кімната посміхається, виблискуючи постільною білизною. І повіки готові опуститись у передчутті, що насниться сьоме чудо світу – єгипетські піраміди. Купатися у Дніпрі, можливо, і не варто, але свіже річкове повітря для здоров'я – це просто бальзам. Саме для цього передбачені просторі веранди, де гості проводитимуть увесь свій час, як тільки-но потеплішає. Якщо раптом у фараон нагряне яка-небудь велична особа, то неодмінно поселиться у номері імператор. Як же без нього? У передпокої дві спальні для осіб супроводу. Далі володіння самого імператора. Недарма ж Клеопатра так ретельно роздивляється меблювання, адже потрібно достойно прийняти Цезаря. Раптом він тепер займається спортом чи потребує джакузі. Без проблем. Наповнять її хоч шампанським. Відомо, що імператор славиться тим, що усім заходам перевагу віддавав крайнім. І як тільки перші промені сонця ніжно поцілують дніпровську гладь, кухарі фараону уже готові годувати гостей. Гарячі булочки, свіже масло і підбадьорюючу каву обожнюють усі і скрізь. Яйця, омлети, каші, овочі, пластівці та десерти, звичайно, не є кулінарними шедеврами, однак надають впевненості дню прийдешньому. Сили знадобляться і тим, хто приїхав на гастролі, і тим, хто заклопотаний бізнесом у цей досить непростий час. За гостями спостерігає фараон особисто. Видно, що схвалює він і золотий антураж, і прикриті золотими нитками околиці. От тільки мріє його величність про весілля. Ні, не про своє, а про те, яке на почин наповнить зал маршем Мендельсона. Іскри шампанського відтінять золотий блиск, і молоді проживуть своє життя у розкоші і відзначать з фараоном своє золоте весілля. У 350 українських гривень обійдеться банкет для однієї персони. Не виключено, що, почувши таку привабливу цифру, побіжить одружуватись навіть запеклий холостяк. І це ж прекрасно. Заради такого випадку готові віддати своє життя кухарю, навіть носаті осетри і гламурна форель. Хоча не варто забувати, що крім весіль, у житті свят удосталь. Навіть звичайний похід у сауну і спа фараону принесе море задоволення. І, до речі, 8 березня – цілком доречний привід випробувати на собі східну гостинність новачка Дніпровської флотилії.